Встановлені намети – місце, де медичні працівники зможуть розподіляти пацієнтів за ступенем важкості захворювання. Тільки для сортировки. Там не буде знаходитися хворого, не буде там лежати, лікуватись, нічого. Це для того, щоб, якщо буде масовий потік і швидка до приймального відділення, яке має меншу площадь, не зможе всіх завозити, то в цьому наметі буде проходити сортування хворих по важкості захворювання. Подібні пункти розгорнули по всій Україні на території лікарень першої хвилі госпіталізації. Ці палатки розгорнуті з однією ціллю. В разі масового надходження хворих з коронавірусною хворобою ми не повинні всіх запускати до стаціонарного відділення, де проводити сортування. Саме в цих палатках будуть проводити сортування і в стаціонари, які в подальшому будуть ставати цілим ізолятором, будуть запускатися тільки хворі з коронавірусною хворобою. Всі інші хворі будуть сортуватись в палатках за межами стаціонару. Це там дозволить запобігти внутрішньому лікарняному інфікуванню і відсортовувати легких і тяжких хворих. Зараз намети не використовуються. Пункти для тимчасового перебування хворих на COVID-19 встановили у Миколаївській міській лікарні номер 1, Миколаївському пологовому будинку номер 1, Миколаївській обласній інфекційній лікарні та Первомайській міській лікарні. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.